Послухаємо ще одну думку. Ігор Козій, військовий експерт Інституту євроатлантичного співробітництва, доєднується до нашої розмови. Вітаємо, пане Ігоре. Ну, я не Ігор. Перепрошую, ми чекали і на Ігора Козія. Ми вас теж вітаємо. Скажіть, будь ласка, власне, ми зараз говоримо в студії про можливості України в контексті, звичайно, посилення військової присутності, точніше, військової потужності, присутністю, ймовірною, американських військовослужбовців. Ну, і, зокрема, згадували висловлювання пана Резнікова в офісі президента, кажуть, треба це трактувати як гіпотетичну можливість. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, все-таки це реалії найближчого часу, найближчої перспективи? Чи ось дійсно, можливо, це просто гіпотетична така думка пана Резнікова? Будь ласка. Ну, насправді це не гіпотетична думка, а вона є реальна. І все залежить від політичної волі вищого керівництва країни. Якщо є політична воля, то, звичайно, наші американські партнери зможуть надати нам допомогу. І варто зазначити, насправді ця допомога надається постійно, це спільне навчання, яке проводяться регулярно із країнами НАТО. Тому тут все залежить від політичної волі вищого партійного керівництва країни і більш нічого. Скажіть, будь ласка, стосовно мілітаризації Криму, ну тут цей процес відбувається постійно, але в контексті ядерної зброї. Пан Арестович припускає, що, можливо, ще навіть 2015-му це могло відбутися так само. Ось зараз, знову ж таки, згадуємо пана Резнікова, який говорив, що Крим готують до, можливо, розміщення ядерної зброї. Скажіть, будь ласка, як ви бачите, з огляду на ту інформацію, яка є в загальному доступі, можливо, спілкувалися з колегами, розмірковували, дискутували, все-таки Крим готують до ядерної зброї, чи вона там вже є? Ну, і, звичайно, ми розуміємо, є абсолютно різне озброєння ядерне, так, то і по відповідному потрібно готуватися. Будь ласка. Ну, коли я почав заяву Арестовича, я подумав, ну так, жартома, подумав, що, напевно, нарешті Арестович на брудершафт з Архамією виготовив ядерну зброю, доставив її в Крим і вирішили там, скажімо так, навести порядок і налякати російських окупантів. Ну, звичайно, це жарт, але насправді, якщо говорити серйозно, ну, виходимо з того, що Росія перетворила Крим на велику військову базу. І говорити про те, що там і, звичайно, в неї є кораблі, підводні човни, які оснащені ракетами, які мають ядерну боєголовку. Тому, якщо скласти 2 плюс 2, ми можемо отримати про те, що дійсно в Криму на військовій базі російській є зброя, яка оснащена ядерними боєголовками. Я дійсно можу погодитися з Арестовичем про те, що є питання, які потужність цих боєголовок, але, знову ж таки, це питання розвідки. Якби все ж таки, знову ж таки, повертаючись до того, аби українське керівництво більш тісно співробітничало з військовим командуванням НАТО, з нашими партнерами з Європи, Сполучених Штатів, то, очевидно, можна було отримати розвіддання супутникові, які, можливо, підтвердили би цю версію і не дозволяли б говорити, ну, напевно, там щось завезли в 2015 році. Ймовірність така, звичайно, дуже висока. Говорити про те, що там вони щось перетворять на мілітаризовану зону, так вони до неї перетворили. Крим їм потрібно був якраз і більше не тому, що це територія, яка можна розвивати туристичний бізнес, а для тому, що це територія, яка ручна для розміщення військ, тому що близько Європа. Ну, тобто це дуже вигідний геополітичний майданчик для розміщення російських військ. Тому логічно, що там абсолютно можливо бути, може бути ядерна зброя на території військових частин, які розміщені в Криму, російські військові. Пане Володимире, а що стосується ось саме тих напрямків, так, військового компоненту, які присутні в Криму? Не так давно, якщо я не помиляюся, зараз можливо підправити, була туди перекинута 56-та десантно-штурмова дивізія. Якщо ми говоримо про саме корабельний склад, то там є і кораблі, які пристосовані до десантування якраз таки. І це, здається, з Каспійської флотилії там було підсилення. Тобто те військове групування, яке є в Криму, воно більше спрямовано на захист території, на наступальні дії, чи що? Ну, розумієте, говорити про те, що Росія щось робить для захисту, Росія, так сталося традиційно, що вона або черевиком,
на трибуні ООН махає, або ядерним своїм потенціалом міряється з країнами світу. Тому Росія завжди налаштована агресивно. Вона хоче панувати скрізь і, вибачайте, суне свого носа і ядерний чобіт, військовий чобіт, туди, куди їх не просять. Тому, ну, що вони будуть в Криму захищати? Давайте подивимося. Якщо подивимося навіть на лінії з розмежування, яка близько з української території, з Херсоном, то там дуже багато військових, і, ну, вони, знову ж таки, для чого? Вони думають, що ми будемо нападати на Крим? Ну, це абсурд. Штурмувати – це ще двічі абсурд. Тому говорити про те, що росіяни прийшли щось захищати, ну, це, ну, вибачайте, ну, це якийсь, це великий анекдот. Росіяни ніколи не приходять захищати, вони приходять загарбувати, вони приходять вбивати. І це доведено не лише ситуацію в Криму, а не лише ситуацію на Донбасі, а й ситуацію там в Сирії, ситуацію в Африці і в інших країнах. Ну, ось, розуміючи це, що вони приходять аж ніяк не захищати, а приходять загарбувати, відповідно, має бути і, напевно, що наша військова стратегія, так, і конкретні дії. Ось ви, як вбачаєте, з огляду на те, що хочуть росіяни, і те озброєння, яке є, у нас сформована стратегічно так, що ми захищаємося і посилюємо саме нашу оборону? Ну, дивіться, насправді хотілося б це бачити, але цього немає. То є речі, які можна руками пощупати, кажуть. Якщо дивитися, здається, досі немає військово-оборонного замовлення. Якщо ви говорите із людьми, які потрапляють в армію, то от парадокс, але, наприклад, там немає елементарного, наприклад, літніх берців. А ми говоримо про якісь великі стратегії. Ну, немає її. Ну, таке враження, що, знаєте, позиція умиротворення закінчиться тим, що ми можемо перейти до якоїсь прихованої капітуляції. Тобто, ну, не можна недофінансовувати армію в умовах війни з Росією. Ну, це не те, що вистріл собі в голову, а це просто реально можна говорити як про капітуляцію. Тому, на жаль, я би хотів говорити про те, що є стратегія, є посилення. От хороший приклад. Зараз День Незалежності, буде військовий парад. Ви поспілкуйтеся з військовими. Стягнули техніку, яка ледь їздить, її ремонтують, але якраз у цей День Незалежності для багатьох це спосіб відремонтувати техніку, яку пообіцяли відправлять одразу на фронт. Тобто цього чекають військові параду, оцього можливості, щоб після параду техніка відремонтована знову повернулася в частини, набагато більше, ніж самого параду. І тому ми говоримо, про яку ми стратегію можемо говорити. Ну, це... Почули, Володимире. Почули. Дякую. Дякую за коментарі. Нагадаю, що на зв'язку з нами був щойно Володимир Горковенко. Ну що ж.